Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі розробили мобільний додаток для людей з вадами зору. Про це 10 вересня повідомили в управлінні соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Як саме працює додаток та чим він допомагає людям з вадами зору? І сьогодні гостя нашої студії – директорка Департаменту інформаційних технологій Дніпровської міської ради Альона Чуєва. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Шановні радіослухачі, нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете долучатися до нашої розмови за телефоном 096-447-1303, а також надсилати свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. Тож, пані Альона, ось розкажіть, як саме працює цей мобільний додаток? Мобільний додаток Дніпро GPS Inclusive працює на мобільних пристроях, що використовують операційну систему Android з версією 2.1, а також вище. Головне, щоб там була вбудована функція читання з екрану. Мобільний додаток розроблений саме для людей з порушенням зору, і він відтворює своїм голосовим супроводом всі дії і всю роботу додатку. Тобто людина може лише орієнтуватися на свій слух, завдяки чому пересуватися і використовувати громадський транспорт. А ось саме, чим саме допомагає такий додаток ось людям, які мають вади зору? От розкажіть, що саме в цьому додатку? Що саме особливо? Ну, цей додаток є дуже корисний для людей з порушенням зору, тим, що він дозволяє з увімкнутою функцією GPS-навігації дістатися, наприклад, до потрібної зупинки, використовуючи Google Maps. Все це супроводжується голосом. І потім, наприклад, людина може обрати маршрути, або після того, як ви бере маршрут, куди вона хоче прямувати, їй буде запропоновано перелік видів транспорту. Після того, як вона обере якийсь необхідний вид транспорту, там, наприклад, це буде трамвай, можна отримати голосове сповіщення про прибуття транспорту. Спочатку буде сказано, через який період він дістанеться, наприклад, там, через 3 хвилини. І потім, коли транспорт вже буде біля людини, також буде оповіщення, що він вже прибув. Потім людина може зайти у цей транспорт і відслідкувати свій маршрут до цільової зупинки призначення. І, наприклад, якщо навіть є така функція, якщо людина з порушенням зору не знає, де вона знаходиться, ми доповнили цей мобільний додаток функцією «Де я?». І можна у будь-якій точці на протязі свого маршруту дізнатися, де саме ми їдемо, так сказати, місце знаходження людини на момент запиту. І далі додаток сповістить про наближення до прибуття до самої зупинки призначення, і після цього автоматично вимкнеться. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про мобільний додаток для людей з вадами зору, який ось розробили у Дніпрі. І гостя нашої студії – директорка Департаменту інформаційних технологій Дніпровської міської ради Альона Чуєва. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096-447-1303, а також надсилати свої повідомлення на наш вайбер. Тож ось мобільним додатком вже почали користуватися члени Дніпропетровської обласної організації «Українське товариство сліпих». Про те, як вони оцінюють такий додаток, далі розповість голова правління Дніпропетровської обласної організації сліпих Василь Горбенко. Давайте зараз послухаємо. Додаток ми завантажили 3 тижні тому, коли рухаємось на роботу і з роботи громадським транспортом, ми його тестуємо. Тобто, коли я виходжу на зупинку, включаю, визначається місце знаходження, заходжу в транспорт і визначаю місце, куди мені треба прибути. Які недоліки цього додатку? Те, що він не працює в фоновому режимі, то що він часто вимикається. І буває, що оповіщення йде трошки запізнення. Тобто, коли я вже, якби я не знав, що я приїхав на свою зупинку, я вже виходжу, двері закриваються, а він тільки говорить, що моя зупинка. Трошки тут його допрацьовувати треба. Взагалі це дуже-дуже
І це дуже великий позитив, що він у нас з'явився і що ми над ним працюємо, тому що це дуже допомога для незрячої людини, це дуже велика. Чому? Тому що коли їдеш в транспорті, да, ти ж не знаєш, де ти їдеш. От незряча людина, де він там їде, які там зупинки, ніхто не оголошує в нас в транспорті. Це тільки в трамваях, в тролейбусах може бути, що оголошує. Це в маршрутних цих автобусах ніхто ж не оголошує. Тому, якщо людина погано знає маршрут, то вона може і проїхати, і зупинку, і так далі. Так що це дуже допомагає. Тож ми ось почули, як саме оцінюють люди з вадами зору такий додаток. А пані Альона, розкажіть, от як виникла така ідея створити додаток, хто цим займався, хто розробник його? Наш департамент інформаційних технологій Дніпровської міської ради постійно займається пошуком якихось корисних електронних сервісів для наших містян. І, звичайно, люди з порушенням зору не є виключенням, і тому, коли ми бачимо ситуацію, як їм важко дістатися до місця роботи у громадському транспорті, вони не можуть бути автономними, вони завжди повинні у когось питати, де їм вийти. І ми почали шукати якісь рішення для них, чи є щось впроваджено вже цікаве в Україні для того, щоб використати це також у нашому місті. Але, на жаль, немає великого досвіду впровадження в Україні ніяких мобільних додатків або корисних рішень, і тому після моніторингу ми знайшли у місті Суми дуже цікавий, так сказати, корисний досвід впровадження мобільного додатку, і ми зв'язалися зі спеціалістами систем GPS-моніторингу транспорту міста Суми, і таким чином познайомилися з розробниками. Це два брати, Сергій та Владислав Світайло, які повністю безкоштовно погодилися зробити такий самий додаток для міста Дніпра, для дніпрян. За що ми їм безмежно вдячні, тому що вони справді молодці, для них ідея є покращити життя мешканцям міста, і тому вони абсолютно безкоштовно передали нам саме це рішення. А після того вже представниками Департаменту інформаційних технологій почалося тестування мобільного додатку, і ми звернулися, звісно, до нашої організації УТОС, Українське товариство сліпих, саме до Василя Горбенка, який є головою цієї організації, для того, щоб надали нам позитивні або негативні висновки та свої пропозиції щодо вдосконалення самі представники цієї організації. Ми встановили його всім представникам цієї організації, і вони і на даний час проводять тестування. Ми приймаємо пропозиції щодо покращення роботи. Розробники ці пропозиції приймають до уваги та одразу виправляють. Тобто ми постійно тепер будемо вдосконалювати це чудове рішення, яке дуже допомагає містянам з порушенням зору. А в яких, можливо, ви знаєте ще містах України, ще такі ось є подібні додатки? Цей самий мобільний додаток, ті ж розробники з міста Суми, Сергій та Владислав Світайло, вони впровадили також у Полтаві і Харкові, і тепер уже в Дніпрі. Але хочу сказати, що у Дніпрі є особливість, якої немає у інших містах, це те, що в Дніпрі цей мобільний додаток може використовувати систему, ми маємо дані не лише щодо транспорту громадського, а також і приміського, і приватних маршруток. Тобто ми можемо користуватися за допомогою цього мобільного додатку також автобусами, тролейбусами, трамваями, а також приватними просто маршрутками і будь-яким приміським транспортом. Це особливість саме Дніпра. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про мобільний додаток для людей з вадами зору, який розробили у Дніпрі. Гостя нашої студії – директорка департаменту інформаційної технології Дніпровської міської ради Альона Чуєва. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096-447-1303, а також надсилати свої питання на наш вайбер. А далі ось давайте послухаємо, як нам розповів начальник відділу соціального захисту населення Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Володимир Флаксій. Такий ось додаток допоможе орієнтуватися містом ось не тільки людям з вадами зору, а також іншим дніпрянам. Давайте послухаємо. Використати її може не лише особи з обмеженими можливостями по зору, але так само і будь-яка людина.
Дуже часто в нас буває так, що це інваліди, дитячий церебральний параліч, які не можуть зорієнтуватись, буває таке саме, губляться в місці. Це так допоможе. Так само людина повертається з роботи, з нічної зміни, коли відпрацювала більше, ніж добу. Вона в транспорті засипає. Цей додаток дозволить їй попередити, що тобі через певний час можна вийти, і людина не пройде свою зупинку, тільки завдячи цьому додатку. Потрібен не тільки для інвалідів, а взагалі для всіх мешканців міста Дніпра. Так само, як і школярам, коли їдуть самі у транспорті, завжди цей додаток буде нагадування, що дитина, що тобі наступна зупинка твоя, будь готова вийти. Тож, як ми почули, такий ось додаток буде корисний всім ось людям. Пані Альона, а ось розкажіть, скільки взагалі часу зайнялося розробка цього додатку, саме як довго саме для нашого міста займалися? Ну, це зайняло приблизно місяць, так як уже готове рішення було, тому що дані підтягуються з системи GPS-моніторингу міста Дніпра, системи GPS-моніторингу транспорту. І тому більше часу займає саме тестування, а також доопрацювання. От наразі мобільний додаток вже є в Google Play Market, його можна завантажити, і він постійно оновлюється, і кожне оновлення також з'являється в Google Play Market. От саме тестування у нас зайняло 3 тижні, і за ці 3 тижні вже у нас було декілька оновлень мобільного додатку. І на цьому, звичайно, зупинятися не будемо. Ось розкажіть, як можна завантажити такий додаток, і скільки вже на сьогодні завантажень? Завантажень ще не дуже багато, лише приблизно 60, але я хочу сказати, навіть якщо хоча б одній людині з порушенням зору цей додаток, мобільний додаток якось допоможе, вже ми не дарма цим займалися і вже не дарма його впровадили. Але закликаємо всіх завантажувати, і не тільки людей з порушенням зору, а й також цей мобільний додаток стане в нагоді людям із порушенням руху, і похилого віку, ну і навіть школярам. Він є інклюзивним, тобто призначений для всіх, і всі можуть його завантажити у Google Play Market. Дніпро GPS Inclusive. Його назва абсолютно безкоштовно, можна завантажувати та користуватися. Тобто можна вважати, що це така навігація для людей по нашому місту? Так, звичайно. Можливо, навіть люди, якісь гості нашого міста можуть також його використовувати, які користуються громадським транспортом. Це дуже зручно і дуже корисно. Може, навіть якийсь школяр, який їде або студент і заснув у громадському транспорті. Або людина, яка вперше в місті, наприклад, так, звичайно, не знає, де їй виходити, де знаходиться. А ось чи приймаєте ви, можливо, якісь побажання і вдосконалення, чи були якісь пропозиції? Чи так, пропозиції вже почали надходити після анонсування цього мобільного додатку, і ми з радістю приймаємо їх ще на електронну пошту support@dnieprarada.gov.ua. А що ось саме пропонують? Пропоную доопрацювання, а саме як, наприклад, щодо шрифтів. Потім, як от зараз є така пропозиція, щоб також було відображення номеру маршруту, який йде, тому що можуть бути незряча людина, може не побачити, буде сповіщення, що поруч приходить, наприклад, необхідна маршрутка, а їх може бути дві поруч, і людина може трохи, так сказати, розгубитися, так, в яку саме сісти, тому, ну, от побажання такі є, і будемо над цим працювати. Можете ще ось нагадати, куди можна так, звертатися? Електронна пошта support@dnieprorada.gov.ua. Ви слухаєте програму «Тема дня» на українському радіо «Дніпро». Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про мобільний додаток для людей з вадами зору, який розробили у Дніпрі. І гостя нашої студії – директорка департаменту інформаційних технологій Дніпровської міської ради Альона Чуєва. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096-447-1303, а також надсилати свої питання на наш вайбер. І ми маємо повідомлення, яке надійшло на наш вайбер. Пані Альона, вас запитують, а чи сповіщає цей мобільний додаток, через який час приїде громадський транспорт? Так, звичайно. Після того, як ми обрали, який вид місце призначення, куди ми плануємо дібратися, потім ми обираємо вид транспорту, який нас цікавить. Наприклад, це буде тролейбус. І одразу буде сповіщення, що найближчий тролейбус до необхідного нам місця призначення прибуде, там, наприклад, через
через 5 хвилин. І потім, коли він під'їде, також буде сповіщення, що транспорт уже, ми можемо заходити у нього, він уже поруч. Крім того, мобільний додаток навіть сповіщає про транспорт, який має низьку підлогу, для, от, що також є дуже корисним от, для людей, ну, в яких є проблеми. Тобто сповіщає ось там через кілька хвилин приїде там транспорт? Так, так, звичайно, сповіщає точний час прибуття. І після того, як вид транспорту, який ми обрали, прибуває, також є повторне сповіщення, що ось він уже на місці. А ось в яких районах, чи ви в всіх районах Дніпра ось цей додаток? Так, звичайно, абсолютно усіх, тому що це система GPS-моніторингу транспорту міста Дніпра, основана на обробці відкритих даних, от саме GPS-трафіку, і тому будь-яка точка міста є підключеною до цієї системи. І також, крім того, я ж кажу, ще й приміський транспорт, і приватні наші маршрутки. Так, маємо ось питання, яке цікаве, так запитують, ось який саме транспорт є в додатку? Це може бути автобус, тролейбус, трамвай, а також це можуть бути маршрутки, які не громадські, а і громадські і в тому числі приватні. Тобто весь транспорт, що ось в нашому місті так, ходить, так, сповіщає цей додаток. А ось розкажіть саме дію додатку, якось людині користуватися цим додатком? Після того, як повинна бути обов'язково увімкнена GPS-навігація, і це допоможе знайти потрібну зупинку. Завдяки GPS-навігації ми можемо дістатися до найближчої зупинки. Після того, як ми дісталися до найближчої зупинки, ми обираємо, куди нам необхідно спрямувати. Після того, як ми обрали, наприклад, ми голосом сказали, куди ми хочемо, на яку вулицю. Після того, як ми це озвучили, нам пропонуються види транспорту, які туди йдуть. Якщо туди, наприклад, йде трамвай, то нам буде озвучено, ми обираємо, на чому ми хочемо туди дібратися. І після того одразу йде сповіщення, через скільки хвилин пробуде той вид транспорту, який ми обрали, який прямує саме на ту вулицю, яку ми вказали адресу нашу. І потім після цього йде сповіщення, коли транспорт уже прибув, ми сідаємо у нього, ми їдемо. І також, я ж кажу, дуже цікава є функція, яка називається «Де я?». У будь-який момент людина може, щоб не розгубитися, чи проїхала на свою зупинку чи ні, запитати, де я, і їй буде точно визначено місце положення, де зараз проходить її транспорт. Після того, коли ми дістаємося до необхідної нам зупинки, голосовий додаток також сповіщає, що нам треба вийти, от наша зупинка, ми виходимо, і він автоматично відключається. А чи, можливо, ви думаєте, скільки буде ось таких завантажень, наприклад, цього додатку? Наскільки він буде популярний? Ми, звичайно, хочемо, щоб чим більше людей ним будуть користуватися, тим краще, і надавати нам пропозиції щодо його роботи. Зараз є, наприклад, наразі проходить доопрацювання мобільного додатку, так як його особливість щодо тримання його в активному режимі на екрані під час використання. І найближчим часом він уже запрацює в фоновому режимі. Це доопрацювання. От зараз уже наші розробники найближчим оновленням завантажить на Google Play Market. А ось можете ще назвати, як називається цей додаток, як людям ось знайти його, так, щоб пошук, завантажити? У пошуку треба ввести Дніпро GPS Inclusive. Ага, і видасть цей додаток? Так, так, так. Так, саме для міста Дніпра. Зараз, я так зрозумію, тільки для ось Android, так? Лише так, для Android, тому що розробники надали нам його безкоштовно повністю, і вони не є спеціалістами для розробки для техніки Apple, але якщо хтось може долучитися і допомогти нам у цьому напрямку, ми з радістю підхопимо цю ідею, ініціативу, але, на жаль, зараз таких розробників у нас немає. Проте я хочу сказати, що приблизно 99% людей, саме для яких створено це мобільне рішення, вони якраз використовують Android. А ось ці люди із вадами зору, які допомагали вам тестувати, які ось, можливо, від них були побажання? Вони зараз збирають повний комплекс побажань. Василь Горбенко вже сказав, що вони надішлють на нас навіть офіційний лист, де поступово розпишуть всі-всі-всі свої пропозиції. У них вже пропозицій є дуже багато, і ми будемо передавати розробникам і потім тестувати.
А ось я так зрозуміла, щоб користуватися цим додатком, потрібно ось мати смартфон на базі Android, так. І підключений інтернет, я так розуміла. Так, звичайно. І обов'язково потрібно включена бути GPS-навігація. А якось працює? І повинна бути вбудована функція читання з екрану. Ну, це функція, коли слово, яке є на екрані, телефон може озвучувати. Але майже всі сучасні телефони озвучені такою функцією. Навіть і більш старі моделі, тому що мобільний додаток доступний для всіх моделей Android, починаючи з версії ще 2.1 і вище. Дякую вам, що завітали до нас. Дякую, що розповіли про додаток. Нагадаю, гостею нашої студії була директорка департаменту інформаційних технологій Дніпровської міської ради Альона Чуєва. І говорили ми про презентацію мобільного додатку для людей з вадами зору, яка ось відбулася у Дніпрі. А ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».